Помер соліст американського рок-гурту Лінкін Парк Честер Беннінгтон. Йому був 41 рік. Музиканта знайшли повішеним у власній резиденції під Лос-Анджелесом. У Беннінгтона довший час були проблеми із алкоголем та наркотиками, і він якось уже говорив про самогубство. З Лінкін Парк Беннінгтон записав 7 студійних альбомів, багато з них стали платиновими. Гурт продав понад 60 мільйонів альбомів і отримав 2 нагороди Греммі. У музиканта залишилося 6 дітей.